Про порядок ведення військового обліку говорили представники структурних підрозділів міської ради, підприємств, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ми доводили важливість діалогу і комунікації безпосередньо на рівні органів місцевого самоврядування Хмельницької міської ради і з відповідальними працівниками ТЦК. І дуже прагнемо, щоб Хмельницька міська територіальна громада в особі керівників, якщо вони є діючими керівниками підприємства організації або структур ради, котрі в нас на території громади зареєстровані, чітко для себе розуміли алгоритм дій, порядок ведення військового обліку. Тому такі робочі зустрічі будуть носити системний плановий характер. Представники підприємств, установ та організацій повинні вчасно подавати дані про працівників, які стоять на обліку, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Усі дані мають відповідати дійсності. Ви обліковуєте якісно людей, подаєте ці дані нам для того, щоб ми якісно могли комплектувати Збройні Сили під час війни. Ворога ми зможемо перемогти тільки тоді, якщо ми з вами будемо разом в одній команді. Стан ведення військового обліку на підприємствах, установах та організаціях планують перевіряти щомісячно. Буде підписано Хмельницьким міським головою розпорядження про зобов'язання проведення перевірок в складі перевірочних груп. Будуть якраз і представники відділу мобілізаційної роботи Хмельницької міської ради. За порушення правил ведення військового обліку, нагадали на нараді, законом передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Якщо у вас люди не обліковані, значить у вас є час, щоб їх ставити на військовий облік. Якщо люди у вас будуть працювати і вони не будуть перебувати на військовому обліку, на керівників підприємств, на людей, які відповідають за військовий облік, згідно наказу, у нас будуть складені протоколи, адмінпротоколи щодо порушення ведення військового обліку. Тому, будь ласка, підготуйтеся, віднесіться відповідально, тому що від кожного від вас залежить наша перемога. Якщо ви потребуватимете додаткової наради, додаткової інформації або роз'яснення, або в такому форматі зустрічі, або в іншому форматі зустрічі, ми так само готові вам піти на зустріч. Чому? Тому що для нас дуже важливо, щоб військовий облік вівся на належному рівні. Ірина Муляр, Володимир Щуренко, новини міста.